Прогриміло на півміста. Сильний вибух газу сьогодні трапився в одній із житлових дев'ятиповерхівок у Кропивницькому. Будинок та прилеглі будівлі зазнали істотних ушкоджень. Є постраждалі й серед людей. Причини вибуху та винних встановлюють правоохоронці. А мешканцям понівеченої багатоповерхівки тим часом доведеться шукати собі тимчасове житло. Більше про обставини інциденту розкаже наш Володимир Іванченко. Вулиця Юрія Коваленка, 5, другий корпус, 6 під'їзд. Саме тут сьогодні о 9:23 в дев'ятиповерхівці на 6-му поверсі трапився потужний вибух від витоку газу. Зненацька одна з квартир злетіла в повітря, а вибухова хвиля прокотилася по всій окрузі, повибивавши шибки в сусідніх будинках. Місцеві кажуть, перелякалися не на жарт, адже гуркіт почули акурат після того, як у місті оголосили повітряну тривогу. Я була в квартирі. І так бабахнуло. Я думала, що це прилетіла вже ракета. Будинок підскочив, як то кажуть. Звук був страшний. Я ось тут живу, у сусідньому під'їзді. У нас вибиті всі шибки в під'їзді та на сходових майданчиках. На місце вибуху негайно прибули екіпажі надзвичайників. Хутко обстежили будівлю та взялися розбирати завали і допомагати потерпілим. За попередньою інформацією, несучі конструкції не пошкоджені. Зруйновані міжкімнатні перекриття, балкон, вибиті вікна і пошкоджені двері у сусідніх квартирах. З під'їзду рятувальники евакуювали 6 мешканців, у тому числі маленьку дівчинку. Людям пощастило відбутися легким шоком. А от господарю квартири, в якій прогримів вибух, дісталося добряче. Бідолаху з опіками швидка ушпиталила в обласну лікарню. Чоловік у важкому стані. Втім, загрози життю наразі немає. Отримав опіки полум'ям першого Б ступеня, 15% поверхневих, 3% глибоких опіків. З опіком дихальних шляхів першого ступеня, тобто в нього попечене наразі лице, верхні кінцівки, нижні кінцівки та спина. Наразі отримує інтенсивне лікування, наразі знаходиться на кисні та в свідомості. Потерпілим виявився 49-річний кропивничанин. Управителі будинку розповідають, на районі чоловік мав не найкращу репутацію. Після розлучення вів відлюдькуватий спосіб життя та дружив з оковитою. Жив батько, з яким уже давно розведена, сім'я ця розведена. Він був не асоціальний, пив дуже сильно, один мешкав. Бивша дружина йому приносила періодично їсти. Газової плити не було, він її продав місяців два, кажуть. Що саме спричинило вибух? Необережне поводження з газовими приладами чи витік газу в трубопроводі встановлюють правоохоронці. А влада тим часом з'ясовує ступінь ушкоджень у сусідніх квартирах і будинках та оцінює збитки. Необхідно буде не один під'їздок, це 100% капітально ремонтувати. Це не комунальний будинок міста, тому треба визначитись, ще раз говорю, за рахунок яких кошт міського бюджету, резервного фонду ремонтувати. Після експертизи будівлі фахівці заспокоїли. Ризику подальшого руйнування дев'ятиповерхівки нема. Однак про всяк випадок мешканців, поки триватимуть ремонтні роботи, відселили. Прихисток їм запропонували в одному з міських готелів. Тимчасово під'їзд відключили від газопостачання. Без блакитного палива опинилися понад 200 абонентів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».